нагадаю, Rheinmetall дав нам ліцензію на виробництво їхніх снарядів і одночасно сам почав будувати. Тобто ми зі стартової площадки одночасно почали будувати два заводи. Один в Україні, один в Німеччині. Це сталося в лютому 2024 року. Да. Німецькі збудували а в серпні 25-го, точніше 25 серпня 25-го року, цей завод відкрився в Німеччині. Саме в Німеччині. Трошки більше, ніж рік там і скількись місяців, і німці почали випускати. У нас цей завод до сих пір не відкритий. Тому, дивись, ще раз, подія позитивна, але вона не відповідає на питання, що завтра. У мене немає відповіді на запитання, що робити завтра. Але будучи людиною обізнаною і трошки суб'єктивною, я все ж таки нагадаю. У 2018 році, ще до обрання Зеленського, в Україні була дослідно-конструкторська робота по розробці ракети ПВО на об'єднанні Луч. Ця ракета називалася «Корал». Згідно задуму, вона мала збивати усе, крім балістики. Літаки, вертольоти, ну тепер вже з'явилися шахеди, там будь-який рухомий об'єкт, крилаті ракети. Все, крім балістики, ця ракета мала збивати. Вона була невеликої, правда, дальності, але тим не менше вона була першою в серії, бо наступна більшої дальності ракета була задумана і називалася «Буг». Від назви річки «Буг». Наступив 2019 рік. Все фінансування цієї дослідно-конструкторської роботи було в 2021 році повністю знищено. І гроші пішли на велике будівництво, в асфальт. Відновлена ракетна Україна. Це не стосується тільки цієї ракети. Вся ракетна програма, вся програма спецхімії, всі ракети по новому озброєнні були згорнуті і скинуті на асфальт. В 2022 році, коли вже почалася війна, відновилося фінансування ракетних програм. Небагато, але помаленьку відновилося. І от маємо сьогодні новину. До кінця цього року дослідно-конструкторські роботи таки будуть закінчені. І ракета, дай Бог, стане в серію. І тут у мене питання. Хто відповість за паузу 22 років? Ну, половини 22-го. 2,5 роки була пауза. Можливо, якби цієї паузи не було, то ми би, якщо не в перший рік війни, то в другий, третій рік війни мали би власні ракети проти небалістичних засобів, які кидає на нас противник. А значить, ми би зекономили західні ракети, які змушені були інколи використовувати навіть по шахедам. Не говорячи вже про крилаті ракети. І тоді би Петріоти в нас не закінчилися б так трагічно, невчасно, як закінчили зараз. І тому, коли я чую, що у всьому винен Трамп, який нібито наші ракети використав у своїй війні з Іраном, ну так нам подає марафон, все із-за того, що Трамп ракети, які мав дати нам, забрав собі. Розумієш? Так може треба було свої все ж таки зробити, а не поміняти їх на асфальт? З відкатами в 10%. От в цьому ми також не маємо забувати. Обирати президента, який після 42 попереджень західних розвідок, в тому числі після особистого візиту керівника ЦРУ, особистого звернення президента США, вкладає всі гроші в асфальт, а не в армію, більше не можна. Бо буде біда. Ця біда прийшла у нас, ну вона приходить постійно. Я завжди боюся виглядати києвоцентристом, бо насправді Херсон, Одеса, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Суми страждають практично кожен день. Да, декілька разів Київ отримав величезні ракетні атаки. Остання була найбільш дошкульною для нас. І тут також показова історія. Показова історія в тому, що на 5-й рік війни головотяпство і корупція все ще посилює російські удари.
Що я маю на увазі? Вибух у Вишневому. Там є військовий завод, дуже важливий завод з точки зору ракетобудування, який, безумовно, росіяни знають, бо ще в перший день війни вже туди ракети летіли. І раптом туди привозять масу непрофільне озброєння. Конкретно мінометні міни 120-го калібру. І складають їх у складах в величезній кількості. А на заводі в цей час відбуваються ремонтні роботи їхньої профільної озброєння. І коли російська ракета туди прилетіла, відбувся не просто вибух на військовому заводі з тим, що вони там ремонтували, не буду називати що, але і з тим, що поруч лежати не могло. Не передбачено це. Але лежало. Чому там опинилися 120-ті міни? Ну, тому що була така команда по системі Міноборони і оборонпрому. А чому така команда поступила? А тому, що ці міни на фронті взагалі-то зараз не грають жодної ролі. Ну, самі погодьтеся, 120-й міномет, грізна зброя в першій частині війни, там 14, 16, та й навіть 22, 23 роки, вона прицільно б'є всього на 5 кілометрів. А кіл-зон зараз 20. Тобто для того, щоб міна долетіла з міномета до ворога, треба стати посередині кіл-зони. Ви ж розумієте, що це неможливо. А чому тоді хтось замовив таку кількість цих мін? А тому, що ці чиновники, які вносять в реєстри необхідного, керуються не даними з фронту, а глибиною своєї кишені. Відкатами. І міністр оборони, виявивши це, сказав, що я не буду зараз оплачувати зброю, яка не потрібна. Я буду оплачувати те, що війська потребують. І от ви подивіться, яка гримуча суміш корупції, головотяпства, некомпетентності зіграла тут, а в результаті знесені квартали міста. Десятки людей вбито, сотні втратили житло, здоров'я, важко поранені. Да, розібратися, хто винен. Але суспільство вже знає ціну цим розслідуванням. Це ж не перший, не другий, і не третій, і навіть не 10-й раз. Бо такі ж самі розслідування нам обіцяли після здачі крупних міст, після всіх інших, надзвичайно трагічних подій. Але ніхто не закінчив, навіть тоді, коли російські ракети прилітали на об'єкти, які фотографували, на яких робили селфі друзі президента. І гинуло маса людей. Ні одне ж із подібних трагедій не довели до кінця. Тому і далі летить. Але знову ж повертаємося, просто пам'ять у мене є. Десь в районі 17-го року, коли росіяни, і це зафіксовано слідством, спочатку мого періоду, а потім, щоб вже ніхто не сумнівався, такий же висновок зробило ДБР у 23-му році. Саме російські літальні апарати, ми тоді ще навіть не знали, які дрони в них є, вразили склади зброї і під Харковом, і під Вінницею, і так далі. Потім росіяни їх взірвали і в Болгарії, і в Чехії, так що це точно не проблема Порошенка, а проблема того, що Росія йшла до війни. І тоді було прийнято рішення із $1,5 мільярда, які моя команда спецконфісувала у ОПГ Януковича, направити величезні ресурси на забетоновані склади зброї під землю. 30% робіт було виконано. У 2019 році це все було зупинено. Порушено масу кримінальних справ, які, звичайно, ні до чого не привели. Але, наскільки я знаю, можливо, я щось із нового вже не знаю, жоден із цих заглиблених, забетонованих складів так і не був доведений до пуття. Чому? Тому що гроші знов-таки всі пішли на велике будівництво. Я це кажу не для того, щоб перекласти відповідальність. Я це кажу тому, щоб коли настане час, коли закінчиться війна і в країні почнеться виборча лихоманка, щоб ніхто не забував ціну голосування. Бо дуже часто, коли
ставлять хрестик напроти певного прізвища з тезою «Хоть порожом», хрестики появляються по всіх кладовищах України дуже масово. А скажи, будь ласка, ти сказав, коли схлинеться лихоманка, будуть вибори. А ти віриш взагалі в вибори, які наближаються? Дивись, коли я спілкуюся із своїми побратимами, або навіть Вони кажуть отак. і вони мене також запитують приблизно те, що ти, коли я намагаюся їм пояснити, звідки виникла ця тема, ну вони дійсно десь отак показують. Вони кажуть, ви що, здуріли там? Які вибори? Яке припинення вогню? Подивіться, що відбувається скрізь. І тим не менше, я би дійсно в це не повірив ні за що. Якби одного вечора на минулому тижні мені не подзвонив сьогоднішній іменинник, колишній головком Залужний, і сказав, що його викликав президент, і сказав, що я хочу провести вибори восени. Ну і далі вимагав, щоб Залужний не балотувався. На що, ну, посилаючись на те, що це є загрозою для національної безпеки і єдності країни. На що Валерій Федорович, він же тепер вже генерал-дипломат, сказав, що я не думаю, що саме моя кандидатура є найбільшою загрозою для національної безпеки, а тим більше єдності. Я буду балотуватися. Після цього, правда, було розпостискання, роз'їхалися, але з цього всього розмови головне одне. Я збираюся проводити вибори восени. Звичайно, в ідеалі президент Зеленський хоче провести ці вибори, щоб отримати ще 5 років не в ході спокійних поствоєнних виборів, а в ході якогось унікального закону про, я би сказав, вибори бігом-бігом. Я почав розбиратися, звідки ноги ростуть. Ноги ростуть, як завжди, із жопи світу, яка називається Росія. Звідти з таємним візитом в середині червня приїхав російський олігарх Абрамович. Той олігарх, який зробив Путіна, коли уходив Єльцин. Саме він з сім'єю фактично недієздатного Єльцина, з його дочкою і зятем, зробили наступником саме Путіна. Саме цей олігарх був присутній в 22-му році в Стамбулі на спробі Арахамії і компанії капітуляції України. І от він, який, до речі, також під санкціями, Борислав, і ці санкції забороняють йому знаходитися на території України.